Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Успіх наших лучників на змаганнях європейського гран-прі в румунському Букурешті. Перемога Олександра Головаша у розіграші Кубка України з велоспорту. Несподівана і вельми приємна перемога волейболістів ШВСМ Сумдеу над хмельницьким новатором у виїзному матчі за 7-е місце в українській суперлізі. Подвійний успіх футзалістів футцентра Сумдеу, першої команди у чвертьфіналі плей-офф першості України у першій лізі і другої у фіналі розіграшу Кубка Асоціації футзалу Сумщини. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Наприкінці минулого тижня румунський Букурешт прийняв змагання європейського гран-прі зі стрільби з лука, участь у яких взяли і кілька наших земляків. Так, студент Сумського державного університету, майстер спорту міжнародного класу Олексій Гунбін показав кращий серед сумчан результат у індивідуальних змаганнях чоловіків, посівши 9-те місце, а у командних змаганнях у складі українського тріо став бронзовим призером. Випускник Інституту фізкультури педагогічного університету Микита Шишкін у підсумковому протоколі на 33-й позиції. У жінок сумчанка Євгенія Чібісова і студентка педуніверситету Анастасія Павлова з Нової Каховки увійшли до чільної десятки. Студентка СумДУ, сумчанка Поліна Радіонова і випускниця СумДПУ імені Макаренка, чернівчанка Лідія Січеникова поділили 17-те місце, а українська команда Чібісова, Павлова і Вероніка Марченко показали 9-й результат. Наступної суботи грецьке містечко Олександрополіс сприйматиме змагання скороходів за програмою чемпіонату Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій. Серед 7 українських атлетів, що вирушать до сонячної Елади, троє представляють Сумщину. Микола Рущак виступатиме на дистанції 10 кілометрів серед юнаків старшого віку, а Аліна Ткач і Ігор Гончаренко таку ж відстань долатимуть серед юніорів. А українська Південна Пальміра приймала змагання розіграшу Кубка України з велоспорту. Вихованець Сумської обласної ДЮ США Олександр Головаш, який виступав за столичну ШВСМ, виграв перший етап індивідуальну гонку на 11 кілометрів 400 метрів, який промчав за 14 хвилин 23 секунди. Повторив свій успіх на другому етапі груповій кільцевій гонці на 140 кілометрів, ставши лідером за 25 кілометрів і утримавши свою перевагу до фінішу. На третьому етапі, за надзвичайно складних погодних умов, поривчастий вітер з моря, Головаш фінішував у чільній групі з 4 велогонщиків і за сумою 3 етапів святкував перемогу у кубковій велобагатоденці. Баскетболісти Сумського державного університету за домовленістю з Кременем КДЮ США-2 зіграли у Кременчуці на Полтавщині два матчі у боротьбі за підсумкове 13-те місце в першості України серед команд вищої ліги. Перший з рахунком 84-78 виграли господарі у повторному поєдинку. За іронією долі, з точністю до навпаки основний час матчу відзначилися гості. Арбітрам довелося призначити овертайм, у якому домінували політехніки 18-11 і у підсумку святкували перемогу 102-89. Тож, за підсумками сезону 2018-2019 баскетболісти СумДУ посіли 13-те місце, тоді як у попередньому сезоні були 9-ми. Гандболістки Сумського державного університету наприкінці минулого тижня у Кривому Розі зіграли матчі першості України серед команд вищої ліги проти гандболісток Донецького юридичного інституту. І обидва програли лідеру вищої ліги без жодного шансу на перемогу, поступившись 19-32 і 26-35. З 11 очками, набраними у 14 матчах, сумчанки на третьому місці у турнірній таблиці центрально-східної групи команд вищого гандбольного дивізіону і 26-27 квітня зустрінуться з другою командою групи, збірною ще одного навчального закладу переселенця, Таврійським національним університетом імені Вернадського, актив якого 21 очко здобути у 12 матчах. До наступного етапу першості виходять дві команди з групи. Хмельницький новатор, який за підсумками регулярного чемпіонату України з волейболу посів 5-те місце, минулої суботи у першому з двох поєдинків за 7-му позицію в турнірній таблиці приймав 6-ту команду після регулярки сумську ШВСМ СумДУ. Обидва суперники, нагадаю, програли і перший, і другий раунди плей-офф спочатку сильнішим командам, а потім і тим, які регулярний чемпіонат завершили внизу турнірної таблиці.
Тож виборюють невдахи лише сьоме місце за підсумками сезону, а водночас і прописку у суперлізі на наступний сезон. Схоже на те, сумчанам це місце серед еліти команд українського волейболу дорожче, аніж хмельничанам, а тому й не дивно, що виїзний поєдинок підопічні Володимира Бабкова і Дениса Зуя виграли у 4 сетах. Перший з різницею у 10 очок 25-15, другий на межі тайбрейку, третьому новатор зазнав нищівної локальної поразки 18-25, та й заключний четвертий мікроматч сумчани завершили з відчутною перевагою 25-18. Повторний поєдинок за право лишитися у суперлізі суперники зіграють у Сумах у п'ятницю 19 квітня. Якщо волейбол класичний сезону 2018-2019 вже завершується і пауза триватиме до осені, то пляжний волейбол тільки-но набирає обертів. Українська жіноча пара Діана Луніна з Києва і сумчанка, випускниця Інституту фізичної культури педуніверситету Марина Самодай, вже здобули нагороди першого етапу світового туру у Таїланді. Почавши турнір з групового раунду перемогами над росіянками і угорками, українки з першої позиції у групі D вийшли до чвертьфіналу і здобули технічну перемогу над ще однією російською парою, яка через травму однієї з учасниць знялася з розіграшу. У напівфіналі Луніна Самодай поступилися парі з Тайваню на 17 і 19 очок, а от у бронзовому фіналі проти команди Колумбії святкували перемогу 23-21 і 21-15. Кількома днями пізніше Луніна Самодай вже у Малайзії на аналогічному турнірі виграли у німкень, голландок, переграли 2 японські пари, а у фіналі поступилися 1-2 американкам Ларі Дікстра, Кесі Хаус. У першому з 2 матчів плей-офф клубного чемпіонату України з настільного тенісу зі столичною Фортуною Сумська тенісна академія без шансів 0-4 поступилися киянам, які цією перемогою гарантували собі чемпіонські нагороди. Якого гатунку медалі здобудуть підопічні Володимира Хавкіна, вирішить повторний матч з Фортуною на початку травня. Перемога виводить сумчан на 2-е місце, поразка відсуне їх на 3-тє позаду полтавської ТТ «Тіам». Романчанка Юлія Засульська стала бронзовою призеркою юнацького чемпіонату України з боротьби дзюдо, який відбувся у Львові. Нагороду вихованка Дмитра Богуша здобула у категорії 40 кілограмів. Її землячка Вікторія Федосюк у вазі 63 кілограми стала 5-ю, програвши свій напівфінал сумчанці Марії Рицькій, яка виступає за Полтавщину і яка стала у підсумку срібною призеркою у цій ваговій категорії. Ну а тим часом тренерська рада Федерації дзюдо України затвердила склад національної команди, яка візьме участь у 2-х європейських іграх у Мінську 22-25 червня. До білоруської столиці вирушать студенти СумДУ кияни Богдан Ядов 66 кілограмів, Кеджау Ньябалій 90 кілограмів, аспірантка Анастасія Турчин 78, запоріжанка, студентка Глухівського національного педуніверситету Марія Скора категорія 57 кілограмів і сумчанин, студент Державного університету Артем Хомула вага 73 кілограми. Призер Всесвітньої універсіади 2017 року киянин-аспірант СумДУ Андрій Колесник серед претендентів на місце у збірній у вазі 100 кілограмів, втім остаточне рішення щодо нього прийматиметься вже після розіграшу Кубка Європи у Сараєво 4-5 травня. На порядку денному у першій футзальній лізі України матчі плей-офф і минулої суботи сумський футцентр СумДУ після гостьової перемоги 3-2 над броварським «Атлетиком» приймав броварчан у повторному чвертьфінальному поєдинку, який і мав визначити учасника напівфіналу від цієї пари. Розвідка тривала недовго і вже на 8-й хвилині відчайдух Сергій Степаненко за рахунок індивідуальної майстерності вивів «Атлетик» в лідери чвертьфінального протистояння. Принаймні у матчі відповіді. Те, що броварчани прибули до Сум з намірами здобути путівку до напівфіналу, 8 хвилинами по тому засвідчив Богдан Корольчук – 2-0. І от вже завдання для Сергія Песоцького і компанії стає схожим на нездійсненне. Почався тайм другий, і господарі значно додали у наполегливості своїх атак на ворота «Атлетика». У одній з них Роман Прощенко реалізував спільні зусилля товаришів по команді, спрямовані на взяття воріт гостей, і дихати торсиді сумських політехніків стало значно легше. Світло ж у кінці тунелю на 38-й хвилині увімкнув Руслан Острога, рахунок 2-2, цілком задовольняв господарів майданчика.
Сумчани невпинно і невтомно атакують, за кілька наступних хвилин створивши щонайменше три, ледь не 100% моментів перед воротами суперників. А далі спрацював відомий закон філософії, і кількісні зміни трансформувалися на зміни якісні. Атлетик, граючи п'ятьма польовими, припустився фатальної помилки, чим скористався Максим Мисловський, холоднокровно занесши до протоколу матчу і своє прізвище, і результат, мов дві краплі води, схожий на рахунок першого поєдинку у Броварах 3-2. І фудцентр СумДУ виходить до напівфіналу, де його суперником буде дубль Івано-Франківського «Урагана». Мы очень рады этой победе, даже если бы и счет был бы ничейный, или счет 2-1 проигрывали, все равно это нам на пользу было по итогам двух матчей. Мы выходили дальше, но то, что сегодня победили, заставили соперника ошибаться во втором тайме, благодаря отдаче ребят, и по фолам было во втором тайме совсем по-другому, мы много превзошли их в атаке, поэтому они фолили и карточки появились у них. Поэтому все это слагаемые нашего успеха. А от румынский рятувальник, граючи у повторному четвертьфинальному поединку першості України серед команд першої футзальної ліги проти одеського епіцентра Катаїрова, не зміг утримати мінімальної переваги у рахунку за сумою двох зустрічей, вигравши домашній матч 7-6. Ігор Салівон і компанія поступилися одеситам 3-5 і на цьому завершили свої виступи у першій лізі українського футзалу сезону 2018-2019. Якщо хтось із палких шанувальників футзалу нашої області вирішив, що вирішальні матчі чемпіонату міста і чемпіонату Сумщини, які відбулися декаду тому, вінчають зимовий сезон 2018-2019, то він поспішив з висновками. А розіграш кубка АФС, почесного трофею, вагомість якого для переможця не менша, аніж вартість чемпіонського на рівні області чи обласного центру. Цікаво, що за законами жанру до фіналу пробилися не фаворити чемпіонату, а команди, які впродовж довгого кількамісячного з'ясування футзальних стосунків були нібито й у тіні, а от у матчах на виліт проявили свій потенціал. Один з аутсайдерів суперліги «Фудцентр СумДУ-2» і срібний призер вищої ліги «Динамо». Перший з названих мною фіналістів, підсилений кількома гравцями основного складу команди, відкрив рахунок вже на другій хвилині, і швидкий гол Романа Прощенка став своєрідним переможним заспівом для команди Віталія Катериніна. Владислав Таранченко на 15-й хвилині удвічі ускладнив завдання для силовиків, подвоївши перевагу своєї команди у стилі не миттям, так катанням. Ну а підсумок першого тайму на 19-й хвилині підбив Дмитро Ігумнов 3-0 на користь фудцентра СумДУ-2. У другій половині матчу динамівці, граючи п'ятьма польовими з Русланом Дядченком у ролі номінального кіпера, мобілізували силу, швидкість, витривалість, волю до перемоги даруйте до того, аби відновити рівновагу, але марнували геть усі 100% шанси, які мали для скорочення різниці у рахунку. І у підсумку повторили результат першого тайму, пропустивши ще тричі. На 48-й і 49-й хвилинах дублем відзначився Арсеній Гурєєв, вивівши на табло 5-0 на користь Катериніна з його підопічними. А невдовзі після того, як фудцентр СумДУ-2 почав і собі атакувати п'ятьма польовими, зі своїм кіпером саме останній Костянтин Пітухов і поставив переможну крапку у цьому матчі без шансів для «Динамо». 6-0 на користь дублерів фудцентра СумДУ, які з одного з невдах і аутсайдерів суперліги АФС несподівано стають володарями одного з почесних трофеїв зимового сезону. Ветеран «Динамо» Руслан Дядченко і автор переможного голу у ворота силовиків у цьому матчі, кіпер фудцентра СумДУ-2 Костянтин Пітухов, названі організаторами кращими гравцями кубкового фіналу. А красень кубок став для дублерів фудцентра СумДУ тим бонусом, який команда заслужила, подарувавши того дня подвійну радість своїм шанувальникам. Основа у напівфіналі плей-офф – дублери з кубком регіонального рівня. А от тепер можна і підсумки сезону підбивати. Закінчився п'ятий по счету сезон чемпіонату міста, який проводила Асоціація футзалу Сумщини. Несмотря, що це вже п'ятий рік, он оказался, наверное, для нас один из самых сложных организационно. Возможно, из-за того, что довольно-таки большой объем работы был взят на себя. Это и чемпионат города, и кубок города, чемпионат области, вторая лига чемпионата Украины.
отборочный этап, ну и дополнительные турниры. Где-то не справились, где-то допустили ошибки. Ну, я думаю, мы над этим поработаем в межсезонье. В ближайшее время сделаем собрание с разбором, как говорится, полетов. И будем в дальнейшем работать на развитие футзала в городе и области. Летний чемпионат ассоциации футзала Сумщины запланирован на 1 числа июня. Наверное, в конце апреля, в начале мая будет проведено организационное собрание для всех участвующих команд, где будут уже более детально озвучены планы на лето. Ну, ориентировочно это начало июня. Як повідомив офіційний сайт Федерації футболу України, її контрольно-дисциплінарний комітет позбавив професійний футбольний клуб «Суми» саме перших трьох літер ПФК у назві команди, тож тепер це вже аматорське громадське формування, а головні фігуранти гучного скандалу з договірними матчами Єгор Луговий, Тарас Дурай, Олег Давидов і Сергій Геращенков, і тепер вже екс-президент клубу Ростислав Козар відсторонені від гри мільйонів пожиттєво. За оприлюдненими Нацполіцією даними, за півтора року клуб відіграв 30 договірників, заробивши на цьому 10 мільйонів євро. Втім, команда продовжує виступи в першості України у першій лізі, оскільки рішення про позбавлення професійного статусу набуває чинності не одразу і Суми мають право на апеляцію. А втім, сказавши, продовжує виступи у першості України у першій лізі, я маю наголосити на тому, що виступи команди обласного центру мало кого радують. 12 квітня в Дніпрі Суми зустрічалися з одноіменним лідером першої ліги, і вдруге у вісняно-літній частині сезону були ганебно, як і у матчі проти Волині, розчавлені з рахунком 7-0. З тими ж 15 очками після 20 матчів і співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 18-56, команда на напівпрохідному 13-му місці, і 18 квітня суперником Сум має стати четвертий на сьогоднішній день клуб першої ліги «Оболонь-Бровар». У суботу, 13 квітня, команди Сумщини, які представляють її в аматорському чемпіонаті України з футболу, зіграли матчі 16-го туру. Чемпіон області Липоводолинський «Альянс» у гостях завдав поразки «Факелу» з Липовця на Вінниччині 4-3, а чемпіон України серед аматорів 2017 року «Вікторія» з Миколаївки на Білопільщині вдома переграла 3-0 харківського «Первомайська». З 39 очками «Вікторія» – друга, «Альянс» з 31 очком – третій, а на чолі турнірної таблиці групи 2 – ЛНЗ «Лебедин» Черкащини, у якого 44 очки. Провели перші матчі весняно-літньої частини сезону в чемпіонаті України з футболу серед студентів команди «Сумдеу» і «СНАУ». Політехніки розійшлися миром, так і не відкривши рахунку у зустрічі проти лідера групи «Б» Ірпінського національного університету Державної фіскальної служби України і з 9 очками на 3-му місці турнірної таблиці, відстаючи на 4 очки від податківців і на 2 очки від футболістів столичного університету Бориса Гринченка. А от «Альянс СНАУ» зазнав нищівної поразки 0-6 від лідера групи А київського КНТУ «Меркурій» із 5 очками, здобутими у 6 матчах, на 3-й позиції турнірної таблиці, поступаючись за додатковими показниками запорізькому «Спартаку» і наочково випереджаючи одеську «Юнгу» морську академію. Ці команди мають по матчу у запасі. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину квітня 2019 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на нашому сайті ATV-Sumi.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!